ми проводили такий перерахунок пенсії всім працюючим пенсіонерам в автоматичному режимі, тобто без звернення пенсіонерів, які продовжували працювати після призначення пенсії або після останнього перерахунку пенсії, 24 місяці. Ми зробили перерахунки з урахуванням страхового стажу понад 40 тисячам пенсіонерів, а з урахуванням і страхового стажу заробітної плати понад 12 тисяч пенсіонерів. В середньому, якщо ми рахуємо, зробили перерахунок лише по стажу, то підвищення складає 190, от таке підвищення в середньому. Якщо ми вже і приймаємо до уваги заробітну плату, то підвищення близько 500 гривень може бути. Виплати почалися в червні.